Я вам скажу його словами, так як він сказав про Стуса, що його антиукраїнська діяльність всі очевидна, тому він заслужив 10 плюс 5. Знаєте, що це таке? В радянські часи давали 10 років плюс 5 років виселення. Без права повернення. Так що тепер треба до нього використати ті методи, які він використовував в радянські часи. Мені здається, що він не особливо десь переховувався і зараз не йшов через кордон. Мені здається, що просто випустили його потрібний момент. Смішні відоси в тіктоці, дивимося і граємо з його фоток. Потрібно просто обміняти його на наших полонених. Я думаю, це буде для нас найвигідніший обмін. На фото спочатку я його не впізнала. Зовсім. Радість, так йому і треба. Ну, день космонавтики. Ну, обличчя в нього цікаве. Вираз обличчя дуже цікавий. Ну, його очі про все говорять. Я думаю, що це якийсь такий козир непоганий. Це дуже непоганий козир. Я коли побачила новину, що про те, що його хочуть поміняти на пленних якихось, які є в Росії, то я вважаю, що тільки на всіх, типу прям взагалі на всіх. Тобто, його, мені здається, що якось дати йому можливість бути на свободі не треба просто ні при яких умовах. Тобто я більше з такої думки, що треба, щоб він або відсидів повністю, ну то коротше, по повній програмі. Під виглядом воїна ЗСУ хотів якось, думав, що десь пройде непомітним, можна так сказати. Ну, його лице пам'ятається. Яка людина такі поступки? Тобто від такої людини, як він, якщо його можна назвати людиною? Звичайно, це в нього тільки такого можна очікувати.